Крим в зоні ураження Збройних сил України. Вже цього літа туди зайдуть українські війська. Це не прогноз генерала Буданова. Це страхи, які розпалюють російські пропагандисти. Вітання! Мене звати Микола Балабан, а це «Справді» – влог Центру стратегічних комунікацій. Сьогодні ми розкажемо, як росіяни налаштовуються на майбутнє повернення Криму Україні. Підпишіться на наш канал, тут ми пояснюємо, як Росія веде інформаційну війну. Через 9 років після окупації півострова росіяни продовжують виправдовуватися, як крадії. Мовляв, нас просто таки змусили анексувати чужу територію. Винний український народ, який вирішив прогнати злодійкуватого президента Януковича. Тому-то і війну на Донбасі почали. А потім і повномасштабне вторгнення. Ми не починали ніяких бойових дій. Ми намагаємося їх закінчити. Эти боевые действия, значит, и были националистами на Украине и тех, кто их поддерживал в 2014 году, когда был совершен государственный переворот. С этого все началось. После этого последовали события в Крыму и на Донбассе. Але не тільки українці винні. Виявляється, все це було, щоб поламати плани підступного НАТО. Альянс просто не міг собі уявити життя без бази в Криму. Щоправда, ніхто з НАТО за 23 роки після 1991-го так ні разу і не звернувся до України з такою пропозицією. Але російським депутатам краще знати, що у голові в брюссельських чиновників. База Чорноморського флоту в Севастополі для них це жирна ціль. Взагалі, це мечта була НАТО, щоб в Севастополі була база НАТО, тому що після цього контролюєш Крим, ти контролюєш все Чорне море. В російській пропаганді часом лунає конспірологічна версія. Мовляв, Крим – це була пастка. Захід заманив наївного, щиросердного Володимира Путіна. Створив враження, що можна буде легко отримати півострів, а потім підступно наклав санкції. Елітна правдорубка Маргарита Сіманян припускає, що все заради майбутнього нападу Заходу на Росію. Тому-то і довелося бити першими. Тільки тоді ударили б першими вони, ударили, я маю в виду колективний Запад, ударили б дуже мощно. Ніхто б не залишив нам Крим, а навіть якщо б не було Криму, ніхто б все одно не залишив нас в спокої. Володимир Путін вже хилить до того, що почав повномасштабне вторгнення, бо Україна хотіла військовим шляхом повернути Крим. Хоча українська стратегія до 24 лютого 2022 року передбачала виключно дипломатичний шлях. Ті, хто планували нову атаку на Донецьк, на Донбас, на Луганськ, чітко розуміли, що наступна ціль – це удар по Криму і Севастополю. Російська пропаганда не на жарт перелякалася інформації про передачу Україні боєприпасів, що можуть вражати територію Криму. Пропагандисти роздивлялися в ефірах карти і кляли Вікторію Нуланд з Держдепу США за те, що вона назвала Крим законною ціллю Збройних сил України і висловила підтримку ударам по півострову. Марія Захарова спробувала заспокоїти патріотичних телеглядачів жартами. Нет смысла напоминать, что Крым надежно защищен. Я хотела бы дать совет Виктории Нуланд. Виктория, займитесь белыми шарами и НЛО. А от Дмитру Медведєву не до жартів. Його знову активували для реакції на зазіхання на святую святих путінського режиму – Крим. Раніше Медведєв вже обіцяв апокаліпсис за удари по Кримському мосту. Тепер погрожує відмовитися від переговорів, яких, щоправда, ніхто й не просить. Ніяких переговорів в этом случае не буде. Будуть тільки удари возмездия. Запалає вся оставшаяся під властю Києва Україна. Поки еліта кремлівської пропаганди тримається бадьоро та намагається трясти кулаком, пішкам інформвійни стає тривожно. Вони говорять про війну на території нашего государства, на территории нашего Крыма. И вот как, что тут делать?
Вот идти по тем флажкам, которые они расставляют, вот по тем линиям, которые они для нас вырисовывают, и мы по ним должны действовать, вот ждать, пока они танки там привезут, ждать, пока Брэдли доедут, ждать, пока там новые хаймарсы подвезут. Не чекаючи на все це, окупаційна влада робить, що може. Російську аудиторію тішать роликами з дітьми, які в кримських школах розбирають автомат Калашнікова. Періодично ловлять псевдоукраїнських шпигунів, викривають жителів кримських міст, які розміщують на вулицях українську символіку та агітацію, показують збиті українські безпілотники, та пропагандисти вимагають більшого. Нам необхідно зараз зробити все, щоб укріпити полуостров зі сторони України. Кажучи про укріплення з боку України, пропагандисти демонструють, що самі не вірять в належність до Росії, Херсонської та Запорізької області. І вже малюють образ того, як в цих регіонах українська армія обріже так званий сухопутний коридор в Крим. Я прогнозую, що, скоріше всього, один із основних ударів це буде на запорізькому напрямку через Токмак. Между Мелітополем і Бердянськом, тобто без заходу в ці міста, просто між ними до Азовського моря з цілею обрізати сухопутний коридор к Криму. Без сухопутного коридора обороняти Крим в случае масштабного наступления уже на Крим в будущем буде крайне сложно. Вірять, що Крим доведеться обороняти по всьому периметру. Саме тому на пляжах будують лінії укріплень з окопами. Ось що мало би вселити спокій в російську людину. Але тільки не в терориста Ігоря Гіркіна. Строительство цих сооружений – це просто осваювання розпил державних средств, виділених на строительство укріплень. Передчуття майбутньої втрати вкраденого півострова штовхає пропагандистів до розмов про компроміси по Криму. Самі того не усвідомлюючи, вони делегітимізують ще більше нелегітимний псевдореферендум 2014 року. Ти пропонуєш багато компромісів. Я тобі їх пропоную 35, 80. Я з тобою согласна. І референдум, це було б просто ідеально. І, звісно, ми б через 5 хвилин согласимося провести референдум в Криму. Хто знає, може в майбутньому росіяни будуть погоджуватися і на більш неочікувані для них рішення щодо Криму. От, наприклад, як Олексій Навальний, який раніше говорив, що Крим – це не бутерброд, щоб його повертати. А тепер в своїх 15 програмних пунктах пише, що кордони України такі ж, як і кордони Росії зразка 1991 року. Переконаний, в майбутньому російські пропагандисти знайдуть цікаві та креативні способи пояснення росіянам, чому Крим – це Україна. Ну а ми розкажемо вам, як вони з цією задачею справилися? Щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал і будьте завжди в курсі, як воно справді.